Окупанти хаотично обстрілюють села на Запоріжжі, нехтуючи не лише законами війни, а й конвенціями, що забороняють певні типи озброєнь. Приміром, касетні боєприпаси, якими росіяни часто густо віддають перевагу. Знешкоджувати їх після щоденних обстрілів рушають надзвичайники. Піротехніки вже підрахували, від початку повномасштабної агресії дотепер знищили понад 1000 одиниць ворожих снарядів. Мальовниче село неподалік Запоріжжя скалічене варварськими обстрілами росіян. Усюди осколкові пробоїни у парканах, напівзруйновані будинки та рештки касетних реактивних снарядів. Як пішло, голови не можна підняти було. От отак. Фах, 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 везде. Панові Сергію російський ураган прилетів на подвір'я, зруйнував півбудинку та застряг у землі. Чоловік розповідає, з родиною тоді був у Запоріжжі. Змушені були тікати через рясні обстріли. Нам повідомили сусіди, що дім влучила ракета. Ми приїхали. Посмертоносне залізяче окупантів. До села прибули надзвичайники. Роботи тут для них, кажуть, повінця. Рештки боєприпасів розкидано по всьому селу. Поки піротехніки збирають снаряди, серед місцевих триває противибуховий лікнеп. Людям роздають брошури із важливою нині інформацією про небезпеку від мін і нерозірваних боєприпасів. Приділіть 3 хвилини, перечитайте уважно, передивіться, аби ви і ваша родина були в безпеці. Запорізькі надзвичайники розповідають, від початку повномасштабної агресії росіян знешкодили понад 1000 боєприпасів, якими ворог обстрілює мирні селища. З реактивними снарядами, касетами від реактивних снарядів, артилерійськими снарядами. Найчастіше так. Як часто зараз люди викликають? Кожен день. Попри щільні обстріли, багато людей не хочуть залишати домівки і рушати в евакуацію. Бо тут не лише господарство, а й коріння. Це батьківський дом. Батьківський дом закривався. Жалко бросати, тому що... Андрій Почтьор, Демданков, Факти ICTV, єдині новини.